Птахи, мов решето, нищівний градобій пронісся Іршавським селом Брід учора вдень. Місцеві кажуть, такої негоди за життя не бачили. За їхніми словами, град позривав не тільки покрівлі з будинків, а й добряче пошкодив городину. Град, що тривав близько 15 хвилин, завдав неабиякої шкоди практично кожній родині у селі. 150 пошкоджених будинків підрахували рятувальники. Тут зафіксовано 150 покрівель. Окрім житлового сектору, є пошкодження і на об'єктах освіти, на дошкільних навчальних закладах, амбулаторіях та інших об'єктах інфраструктури. Місцеві ж досі не можуть оговтатися. Почали маленький градик, дали такі кульки, курячі яйця, все, криші почали, то городину все посукало, потрепало. За своє життя 58 років у мене маленький був град, з якого я ще не пам'ятаю, побили. Ото такі кулі падали, то так лускало, тріщало. Такого була світупа, та й що, яка у якої ніде не лічила. У пана Михайла великий будинок. Чоловік каже, наслідки негоди намагалися ліквідувати одразу. Град зруйнував усю покрівлю, перекривати хату доведеться повністю. 400 квадратних метрів шифер, ну бачите самі, то прийшов до негодності. То все позаливало, розумієте, там якогось стіни, то вже все треба ремонтувати. З надворі так само. І, коротше, міняти треба всі криші. Як бачимо, град позривав не тільки дахи, а й понищив автомобілі, які на момент градобою знаходилися просто неба. До того ж, добряче побило його родину. Люди бідкаються, все, що за прогнозами мало добре вродити, град повністю знищив. Наймовірніше, і ціни на овочі та фрукти різко зростуть. Наразі ж у селі підраховують збитки, що завдала негода. Крім села Брід, на Іршавщині постраждали від негоди і села Дишковиця, Ільниця, Осій, Білки, Малий Раковець та Дунковиця. В цілому в районі у нас постраждало 437 дворогосподарств, дві загальноосвітні школи, два ДНЗ, одна амбулаторія і один будинок сільського клубу. Думаю, що збитки будуть ощутимі. Не на жарт лютувала негода і на Тячівщині. Найбільше постраждали жителі села Колодне. Прийшла димнювати, починався вітер, і потім почало то, що з десятин. Смерч було, бо тільки тут три хати, та нас тільки просто май сильно ухопило. Постраждало в нас все. Одним словом, все. Дім розбило повністю, балки впали, фронтони впали, все завалилося на горищі, з горища все в хату попадало. Майже на кілометр повідкидало залишки покрівлі, балки та дерева. Самотужки люди прибирають завали на подвір'ях, накривають тентами будинки, аби зберегти хоч частину майна у випадку опадів. Крім того, люди четвертий день поспіль залишаються без світла. Велика в нас проблема, тому що немає електроенергії. А якщо немає електроенергії, навіть відновлення роботи по тих будинках, де постраждали, не можна проводити. От сьогодні мені пообіцяв Олександр Дозенд Білок, що електроенергія буде відновлена до кінця вечора. Ну, будемо бачити. 30 дахів зруйновано повністю, понад 200 покрівель пошкоджено частково. Така статистика наслідків буревію у селі Колодне. Силу стихії відчули на собі жителі сусіднього села Угля. Фактично за 10 хвилин люди опинилися без даху над головою. Почало з хати з тієї старої звалюватися, діти почали дуже плакати. Передати то состояння дуже важко. Я не знаю, що робити. Все тече. Я хватила дітей. Він каже, йди ту велику хату, я кажу, ну, невозможно йти того, що її рознесло. Я взяла дітей і в сарай. Сховалися? Я не знаю, в декілька хвилинах прийшло як смерч, налетіло під кришу, задуло все почало падати, кирпичі, кришу знесло повністю, все затопило, вода, дощ. Чоловік 20, вечором прийшли, хату закрили, все падало, з криші падало, все ломилося, меблі затопило, одяг не можна передати. Загалом у селі Угля 28 зруйнованих дахів повністю, понад 200 покрівель пошкоджені частково. Постраждали адмінбудівлі, постраждала адмінбудівля навчально-виховного комплексу «Первоцвіт». Так само будівля постраждала загальноосвітньої школи 1-3 ступеня і стара будівля дільничної лікарні.
Люди-самотужки накривають стелі, ремонтують будинки, прибирають подвір'я. Проте ускладнює ситуацію відсутність електроенергії. В даний момент працюють 3 бригади від Закарпаття Обленерго. Обіцяють, що сьогодні вечором буде половина населеного пункту з освітленням. Дуже в багатьох місцях високовольтні лінії електропередач потерпіли, зруйновані. Варто додати, дехто з тамтешніх купили собі генератори. Люди скаржаться, ціни на них автоматично зросли на 3-4 тисячі гривень. Продавці просто наживаються на людському горі. Загалом на Тячівщині внаслідок негоди постраждало 8 населених пунктів. Села Колодне, Угля, Дулово, Чумалево, Теребля, Добрянське, Ганичі та Вільхівці Лази. На сьогоднішній день ми маємо, там, де є повністю знесені дахи, це є 60 будинків, і частково це є 429 будинків на сьогоднішній день практично. Але люди, навіть дивлюся, у нас і директора шкіл, завідуючі садочків, і головні лікарі чи заклади культури своїми силами роблять це, тому що, бачите, яка погода, немає погоди, а дощ кожного дня практично йде, але це треба робити. Внаслідок негоди пошкоджені 11 закладів освіти, 3 медустанови, 6 бібліотек, дитяча школа мистецтв, адмінбудівля Колоденської сільради та приблизно 1,5 кілометри доріг. Все зараз поактуємо, готуємо відповідні документи і практично будемо звертатися, щоб цим також і людям, і також ці заклади всі нам потрібно, як кажуть, відремонтувати. Проблем є багато. Тому я думаю, що на цій сесії запропоную депутатам звернутися до Кабінету міністрів, щоб допомогти цим людям. У всіх населених пунктах Іршавщини та Тячівщини, де лютувала негода, працюють комісії, аби визначити розмір нанесених збитків. Далі сформують кошторис по районах. І вже в понеділок зможемо говорити про розмір нанесеної шкоди. Якщо сума збитків сягне 55 мільйонів 800 тисяч гривень, стихійне лихо визнають надзвичайною ситуацією регіонального рівня. І тоді це буде підставою для виділення компенсації з державного бюджету України.